Нашу землю мир і гірким. Ветеранам великої вітчизняної війни та доземно вклонитися тим, схилити голови, віддати дань тим, хто здобув перемогу, тим, хто зробив надзвичайно багато не тільки для України, не тільки для Європи, а для всього світу. Ви зберегли мир на землі. І сьогодні ми схиляємо низько голову. Велика селівська вдячність тим, кого немає сьогодні серед нас. З кожним роком так складається, що з кожним роком все менше і менше серед нас живих ветеранів, ті, які кував перемогу. З кожним роком і менше тих, хто кував перемогу і в тилу, і труді. І знов таки питання всіх українців. Шлях України до перемоги, шлях України до незалежності, він був великий, непростий і дуже тернистий. І сьогодні ми маємо здобути Україну. Ми політично признані усім світом, всіма країнами світу. Але якщо так чесно, по власну руку на серце. Такої України не хотіли, які сьогодні ми маємо. Мабуть, ні. Не зовсім поки що вона така. Але президент сьогодні нашої держави поставив великі завдання. Вони досить великі і амбіційні, я б сказав. Вивести країну в число 20 розвинутих країн світу. Ми з вами стартували в 91-му році своєї незалежності. Якщо дивитись і рахувати, економічної, науково-технічної, виробництво-промислової сільськогосподарської продукції, Україну брати як окрему державу, ми були на сьомому місці в світі. Значить, ми можемо і ми зробимо, хоча скажу відверто, не всюди, ні на сході, ні на заході, ні за океаном нас хочуть бачити сильними. Ми потрібні поки що їм всі, такі, які сьогодні є, сировим придатком, або плацдармом для реалізації, як правило, не зовсім якості їхньої продукції. Але ми повинні все зробити. Ми війшли в світову організацію торгівлі і повинні бути вироблені чіткі правила гри. Ми маємо зробити таку економіку, щоб реалізовували продукцію свою не тільки на внутрішні, а на зовнішніх ринках по світових, по європейських цінах. Ми маємо зробити, щоб у нас має бути європейська зарплата, європейські пенсії. Вирішення всіх соціальних стандартів нашого життя. І я впевнений, що ми це зробимо. Ми вже розпочали багато що робити в нашій області вже в цьому році. Президент об'явив
серйозну боротьбу корупції. На превеликий жаль, ми всі кишелонах влади від початку до кінця. Президент не побоявся і сказав, що практично 19 років ми не розбудовували, а розвалювали економіку нашої держави. І це стосується всіх областей, і в тому числі і нашої. Але на сьогодні ми провели великий економічний форум за участю 22 країн світу. І я впевнений, що вже початок сьогодні є. І у нас в кожному районі, в кожному місті відбувається підприємство, які сьогодні лежачі, які, на превеликий жаль, були приватизовані, чи викуплені, перепродані. І ми сьогодні бачимо, що вони сьогодні не працюють. І наші молоді покоління, молоді хлопці і дівчата працюють сьогодні, а їх понад 7 мільйонів в різних куточках земної кулі. Ми все повинні зробити, щоб розбудувати державу, створити умови і повернути наших співвітчизників на рідну батьківщину. Ми сильний народ, ми великий народ. Слава Україні! Є суд, все в судовому порядку. Ні, це закон. Все в судовому порядку, шановні. Ви маєте сказати, ваше рішення, якщо воно не дає рішення суду, ви тоді будете. Шановні, чому ви не подали? Ідіть в суд, подавайте, отримайте рішення. Шановні, ви ж знали це, чому ви в суд не подали? Рішення прийнято 8 квітня, цього місяць пройшов.